Так, всім привіт. Продовжую переклад книжки «Молитовник військовий Хутона Шіна». Так, де ми були? Ага. В лапках є. Мені нема потреби в релігії, в релігійності. Ну і далі пояснює Шин, що не одна людина, яка не потребує релігії, котра завжди права, котра є тим, ким вона хоче бути і може бути. Антихрист не потребує закону, бо вони є закон самі для себе. Гітлер не потребував Бога, бо в його власній концепції він не був Богом. Людина, котра ніколи не робила помилок, не потребує в, ну, тут рейзер, типу стирачі. Ну, так же людина, котра ніколи не робила нічого поганого, не потребує спасителя. Ну, як сказав сам Господь, що ті, хто себе добре почувають, не потребують в лікарі. І далі в лапках ствердження. Ми не маємо свободи. Наша потреби, наші мотивації, вони детерміновані. Тобто ми робимо те, що як запрограмовані. Ну, в такому випаді вигляді, ну, в такому випадку відповідає Шин. Чому ми кажемо «дякуємо», коли отримуємо якісь плюси? Нема поганого і хорошого. Все це залежить від своєї точки зору. Якщо немає різниці між поганим і хорошим, що травити мене? Немає різниці між поганим і хорошим. Чому? Як Гітлер може бути неправим або правим? Чому ми на війні? Чому відбувається війна? Чи не тому, що хороше, більш правильне, більш цінне, ніж життя? Немає різниці, в що ти віриш, важливо те, що ти робиш. Відповідаєш, немає різниці, чи є якісь правила на футболі. Це тільки залежить від того, як ти граєш. Чи немає різниці, що ти віриш, що трикутник має три сторони. Тільки все залежить від того, як ти малюєш. Чи не можна, чи не бачимо ми, що якщо ми віримо неправильно, ми будемо діяти невірно? Проблема з Гітлером та іншими тиранами заключається в тому, що вони практикують те, що вони проповідують. Тому що їхні доктрини, із-за того, що їхні доктрини невірні, їхні діла невірні. Тому що нацизм, як подія неправильна, вона працює неправильно, погано. Християнство, християнство було, ми попробували ствердження, ми попробували християнство і знайшли його, слабим.
Звичайно, але чи знаходили якого-небудь католика, ну, як і іншого, мабуть, християна, котрий не тільки знав, що він зробив погано, але так би також хотів би, щоб він не робив погано. Або католик, який зробив погано і досі вірить, що його правда, ну, що його віра правдива. Я завжди надія для людини, який знає, що він ну, щось робить невірно, погано. Але нема надії для людини, яка робить погано і вважає, що це вона робить правильно. Ну, католик, звичайно, ну, сходить з дороги, помиляється, але він ніколи не викидає карту. Ну, християнство ну, воно типу важке, складне. Як сказав Честертон. Друга глава. Думки ну, під час війни. Чому Бог не зупинить цю війну? Бог може зупинити цю війну, але ну, вартість, стоїмость, ціна цього буде ну, типу, втручання в людяну свободу, свободу вибору. Чи ми не деремося, щоб зупинити диктаторів? То чому ми просимо Бога бути диктатором? Ну, так, да, нав'язувати свою волю. Воля Божа не ну, знищує нашу свободу. Тому що він не хоче бути диктатором. І ось тому Боже не зупинить цю війну. Це війна тільки ну, епізод в тому, щоб типу, принести правду з великої літери. Це не велика правда. Це тільки ну, епізод у війні. Ну, війна це ну, показує, що людина ну, щось робить проти Бога. І тим самим проти себе. May the Lord, ну, хай, ну, буду вільний переклад все-таки робити, хай Боже направить ваші серця до любові до Бога і до Христа. Салоніки, 3 глава, 5 стих. Якщо ви йдете, типу, на театральну містерію, чи виходите ви перший, ну, в першій же акті, коли героїв вбили? Якщо ви ну, типу, поважаєте драматурга, то ну, типу, поважайте і Бога. Подивіться, типу, як воно все буде. Ну, і не дивлячись на те, як важко все це робиться, це все до кращого.
Моя душа сидить і терпеливо, терпляче дивиться на виставу, напевне. Ну, і не суди гру до того, як гра закінчилась. Бо гра має, сценарій має багато змін. Кожен день приносить нову сцену. Останній акт заключає, коронує всю гру. Франсіс Кварлс. І любити, інша цитата, любити свою країну, що це ще не значить любити Бога. Але любити Бога – це завжди означає любити свою країну. Цезар під Богом, але Бог не під Цезарем. Під час війни ми маємо хвилюватися менше, чи Бог на нашій стороні, і більше про те, чи ми на стороні Бога. Найбільша впевненість в перемозі – це відповідність до такого небесного наміру. Далі цитата Романів до Римлян, 8 глава, 31 стих. Якщо Бог з нами, то хто проти нас? Чи можуть наші вороги? Зараз, секунду. Чи можуть наші вороги якось постраждати від нашої безразліччя до Бога? Ми знаємо, що ми ненавидимо в цій війні, але чи ми знаємо, що ми любимо в цій війні? Люди, які думають, що це на Бога залежить, це, що він був багатів, да, під час мирного часу. Ті ж самі люди, які думають, що Бог має захистити їх від травмування. І якби... це життя було все, що в нас є, да? На цьому все закінчилось. І якби в нас не було душі, то Бог зробив би ці речі. Бог не захищає нашу шкуру, да? Кожу. Але він зробить все, щоб захистити нашу душу. Смерть – це не саме страшне, що робиться з людьми в цьому світі. Гріх – саме страшне.
Я не бійся того, що може вбити тіло, але не може вбити душу. Більше бійся тих, хто може зруйнувати і тіло, і душу, вкинути його до пекла. Матвія 10, 28.